та Європи, зміцнення громадської участі у демократичному процесі прийняття рішень. Команда наша сьогодні його саме представляє тут. Завжди підтримав і підтримував Полтавщину в впровадженні шкільного громадського бюджету. Цього року ми розробили спеціальну програму освітню, яка спрямована на те, щоб за два дні діти повноцінно, повністю готуватися до максимально проєкти і вже по виході з того нашого ШГБК могли їх подати в електронну систему. Сьогодні ми привезли дуже багато цікавого. Ми підготували спеціальну гру, нашу інтерактивну, універсальну гру «Шкільний громадський бюджет», «Ючень шкільний громадський бюджет». Вчора, в перший день, діти грали в неї. Під час цієї гри вони дізналися, що таке шкільний громадський бюджет, як його треба використовувати, які ідеї і як можна реалізувати, використовуючи цей інструмент. До речі, цікаво, що більше 60% цьогорічних учасників – це діти, які ще не брали участь в шкільному громадському бюджеті. Також вчора ми влаштували їм цікавий освітній квест. Вони бігали по табору, вони сканували QR-коди і відгадували таке закодоване слово. Буде цікаво, чи вони його вгадали. Це про це ми дізнаємося сьогодні. Вони повинні відкрити віртуальний веб-сейф, і там буде шифр, яким вони можуть скористатися і відкрити і розгадати це слово. Чому такі активності? Тому що за кожну цю активність діти отримують бали. І відповідно вони змагаються командами. І чим більше балів збере кожна з дітей, кожна дитина, то відповідно команда більше збере балів. Це показує їх активність, включеність в процес. І ми вже маємо результат. В перший день вони підготували 63 ідеї. Загальну суму на більше ніж 8 мільйонів гривень. Вони всю ніч, буквально вчора, працювали над випуском цих проєктів. Тому, знаєте, от такі от формати, які облаштовує, да, і влаштовує Полтавська обласна рада, це дуже круто. І проєкти Ради Європи завжди готові їх підтримувати, тому що ми бачимо, що діти мотивуються цим і починають давати результати.